Аварійність дорожнього покриття, механічних та конструктивних елементів Варварівського мосту визнали у 2008 році. Такі дані навів директор комунального підприємства «Елло Автодоріг» Віталій Шевченко. На балансі цього підприємства перебуває міст. Віталій Шевченко каже, востаннє робили поточний ремонт мосту на початку 2000-х років. Тоді частково змінювали дорожне покриття, ортотропні плити та комунікації. Цей міст проєктувався з урахуванням того, що машини, які по ньому проїжджають, мають максимальну навантажену масу до 40 тонн. І коли робили цей міст, такої кількості таких автомобілів не було. Більш того, на сьогодні, коли є затори і стоять затори з вантажівок, у нас у правилах дорожнього руху написано «зупинка на мосту заборонена». Максимальне навантаження, яке на сьогодні виведено експертизою ще 2008 року – 25 тонн. Віталій Шевченко говорить, цьогоріч фінансування на проведення поточного ремонту мосту недостатнє. На усі мости, включаючи Інгульський, Варварівський, Широкобальський, Аляутський, виділено 7,5 мільйонів на весь рік. Цього дуже мало. Фактично це собівартість обслуговування електрики, зарплатня співробітників, охорона цих мостів і мінімальне утримування. Йдеться про те, що згоріла лампочка – поміняли, витекло мастило – поміняли. Тобто мінімальне. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв каже, востаннє проводили експертизу стану Варварівського мосту у 2017 році. Тоді його визнали непридатним до експлуатації. Проблем по мосту досить багато і по розвідній частині, і по опорній частині, і по балкам, безпосередньо на яких саме асфальтове покриття знаходиться, і по плитам ортотропним, і по з'єднувальним елементам. Тобто, враховуючи те, що останній ремонт був майже 30 років тому, стан мосту потребує уваги, значної уваги зі боку тих установ, які можуть це все діло профінансувати. На той час враховувався по декільком напрямкам, скажімо так, малий, середній і великий. Озвучувались цифри 400 мільйонів по такому найменшому ремонті, 700 мільйонів озвучувалося при середньому ремонті, не враховуючи розширення проїзної частини. І, здається, 1,2 мільярда озвучувалося проєктантами перед проєктним рішенням з розширенням проїзної частини. Варварівський міст відкрили 18 липня 1964 року. Довжина основної частини – 750 метрів і 1350 метрів разом з насипною дамбою. На момент відкриття це був найдовший автомобільний міст у колишньому Радянському Союзі, розповідає краєзнавець Андрій Шинкаренко. Особливість, напевно, у тому, що це перший міст, який будувався у Радянському Союзі камуфлетним способом. Забивали вниз палі, була закладена вибухівка, на глибині 30 метрів здійснювався вибух під землею, і далі палі забивали глибше. Подавався бетон, і утворювалася така нога, міцний такий фундамент для палі, підземний. Тут за допомогою електромоторів міст розвертається на 90%. Це все відбувається після натискання однієї кнопки. Це було спочатку так зроблено. Є навіть кадри кінохроніки, коли відкриття мосту відбулося. Буквально натиснули кнопку, і там за 2 або 3 хвилини він розвертався у розведене положення. Власне, таким способом він зводився, замки закривалися, автоматично відкривалися шлагбауми. Але зараз половина цієї техніки, на жаль, не працює. Андрій Шинкаренко каже, востаннє робили капітальний ремонт мосту у 1991 році. Він тривав декілька місяців. Краєзнавець говорить, останнім часом усе рідше розводять Варварівський міст. Те, що я спостерігаю, 2-3, максимум 4 рази на рік. Це дуже мало. Загалом, наскільки я знаю, його проєктанти розраховували, що він буде розводитися протягом дня один раз точно, а то й більше. Ризики ми всі, як громадяни, як городяни, розуміємо. Фактично, зупинка з'єднання лівого та правого берега Південного Бугу призведе до перекриття траси міжнародного значення. Начальник служби автомобільних доріг Олександр Антощук відмовився надавати коментар щодо стану Варварівського мосту. За словами директора житлово-комунального господарства Сергія Коренєва, після проведення експертизи у 2017 році тендери на проєктування ремонту проводили двічі. В обох випадках після укладення договору нічого не було здійснено. Тоді Миколаївська міська рада прийняла рішення про передачу Варварівського мосту на баланс «Укравтодору», який погодив дане рішення. 7 липня відбулася нарада з профільним міністерством щодо
передачі мосту на баланс держави. Прийняття рішення довелося відкласти, оскільки Міністерство економічного розвитку не за формою подало документи щодо вартості капітального вкладу на ремонт мосту. Для того, щоб передати його на баланс держави, потрібно переробити документи. Про це повідомив під час прямого ефіру в Instagram міський голова Олександр Сінкевич. Наразі на Варварівському мосту у зв'язку з ремонтними роботами, які тривають на трасі М14, третій тиждень утворюються затори. Нагадаємо, 4 липня 2018 року у Миколаєві відбулася презентація трьох проєктів ремонту або реконструкції переправи. Тоді за експертизою Київського товариства з обмеженою відповідальністю «Союзтранспроект» визначили, що міст може простояти ще близько 10 років. Олександр Гресь, Василь Фільмон, Юлія Фільмон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.